маємо пряме включення з нашою журналісткою Оленою Клепою. Доброго ранку тобі, зі святом, з Днем Незалежності тебе, Олено. Доброго вам ранку. Я підготувала багато інформації, але розповім найцікавіше. Давай. Афішу вам уже розповіли. Ще я дізналася, що оркестр, який буде виконувати, вірніше грати цілий концерт, дозволить малюкам навіть грати на різних музичних інструментах. Кожен може спробувати. Кожен спробує. Щось тут буде контактний зоопарк, тобто будуть різні тваринки з еколого-натуралістичного центру, можна буде з ними познайомитися, їх потрогати, скажімо так. А ще буде багато конкурсів, розваг, весь день будуть конкурси розмальовок, будуть діти малювати на асфальті. Ось так от. Так, дуже багато подій, ну і розкажи нам, де ти знаходишся зараз і як просипається місто, тому що ти діставалася із Корабельного району, так, до центральних вулиць нашого міста, розкажи нам. Хочеться дуже сказати, що обрала я це місце, саме от дитяче містечко Казка, не випадково, тому що от позаду мене ця вежа, на яку з 1982 року, мабуть, підіймався кожен миколаївець. Як і малий, так і дорослий, адже всім було цікаво. Кажуть, що діти – це наше майбутнє, отже, саме тут, саме це місце надихає, залишає якісь приємні спогади, і кожен, хто сюди приходить, навіть дорослі, може себе просто пригадати у дитинстві. І, до речі, казка наразі – це таке казкове, дивовижне місце, розумієте, скільки почуттів, що навіть не знаю, з чого розпочати. Дивіться, постійно змінюється щось. Тобто, якщо ви дуже давно тут не були, ласкаво просимо, ось реставрується. З'являються нові місця. От у нас навіть є маленький шматочок Франції в Миколаєві, в центрі, шматочок Франції, диво дерево позаду мене. Тобто тут завжди буде. Кожен знайде те, що буде йому цікаве. А от щодо того, як місто просинається, вихідний. Всі сплять. Ну, це сплять поки що, готуємося. Дякуємо тобі, Олено, за те, що, знаєш, так гарно запросила нас до містечка Казка. Дійсно, я думаю, що сьогодні, якщо ви будете прогулюватись центральними вулицями нашого міста, ви завітаєте і подивитесь на всі ці речі, про які нам щойно розказала Олена. Дякуємо тобі, Олено. Я знаю, що ти залишаєшся на місці подій, будеш відслідковувати, як миколаївці будуть святкувати сьогоднішню 27-му річницю незалежності.